рішено на зборах більшості, та не більшості, були за те, щоб загиблі лучани йшли окремим стендом. Так як вони тут народилися, проживали, навчалися, працювали, їх знають. Всі, ну і приходять так само провідувати. Но ми сказали, що ми не заперечуємо проти того, що буде Волинська область, і запропонували це продовжити другим біля нас фотостендом. Ми на наших зборах вирішили, що в даному ситуації такий, як є стенд, він влаштовує всіх, тому його не треба шукати, хто зробить це дешевше. Нам зразу озвучили, що це має бути якісно. Ми попросили, щоб ця полочка, що там є, щоб її трошки нижче опустили, тому що ставляться квіти, ставляться лампадки, щоб вони не заважали нижньому ряду фотографій. Було таке бачення громадських організацій, щоб розмістити фотографії безвісті пропавших. Ну, я рахую, що біля загиблих хлопців не потрібно робити безвісті пропавшим, тому що їх ще чекають родини. Я против, щоб моя сім'я там не сіла. Я висказую свою мисль, але мама, я созвання вчора з моєю мамою, мені кажуть, ні, пускай ноги повисять. Говорю, я не знаю, я заставляти нікого не буду. Я знаю, що я роблю, що моїх синові там не треба, щоб весіли. Ми, родини загиблих в АТО, висловлюємо свою громадську позицію щодо розташування фотостенду героям загиблих в зоні АТО. Ми, як родини, які втратили синів, чоловіків, братів, не заперечуємо щодо розширення стенду героям загиблих в АТО Волинської області, а просимо взяти до уваги наші прохання. Перше, просимо залишити фотостенд загиблих в АТО міста Луцька в тому форматі, що він є. Фотостенд загиблих в АТО Волинської області продовжити в тому ж форматі. Виготовлення і встановлення подальше обслуговування фотостенду доручити органам самоврядування міста Луцька. Збором інформації про загиблих, дати народження, дати смерті, місце загибелі повинні займатися тільки органи влади і сім'ї загиблих. Дякуємо всім волонтерам, волонтерським організаціям, фондам за допомогу і підтримку наших родин. Але просимо не пов'язувати свою громадську діяльність у вирішенні питань вшанування пам'яті наших синів, чоловіків, братів, батьків.